представьте, всю жизнь гордился своим делом. И отец моим гордился, и дед. Но другие богатством гордились или знатностью. А мы профессией. А что это за профессия? Родину защищать. Есть такая профессия взводной. І не тільки ті, хто пройшов прикордонними стежками, не тільки їх родичі та друзі. Ця дата священна для всіх, хто дорожить миром, для кого такі поняття, як обов'язок, честь і батьківщина священні. Річницю створення прикордонних військ. Ура! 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 Святковий мітинг, присвячений за дня прикордонника, вважати. Зараз ще раз подожди. Куда ти можна? Рядовому прикордонних військ Лозовський Віталій Павлович. Підходимо. Сьогодні ми з вами зібралися пом'янути загиблих, зустрітися з друзями, з якими вас пов'язує служба в одному із елітних підрозділів любої держави. По вашому функціональному призначенню ви першими зустрічаєте всіх, хто намагається якось проникнути незаконно в нашу державу. Тому не мені вам розказувати, яка честь і відповідальність лежить на кожному прикордоннику. І іноді дія і поведінка депутата міської ради Корнійчуку Володимиру Павловичу. Шановні прикордонники, вітаю вас 98-ї річниці Дня прикордонних військ. Бажаю вам крепкого здоров'я, благополуччя, сімейного благополуччя, достатки в сім'ї. І від імені
депутатів міської ради. Теж хочу висловити вам подяку. Тут зібрались сьогодні всі покоління, які пройшли пограничні війська. Хочу сьогодні нагородити самого старшого пограничника в нас, 37-го року, Мирончука Івана Михайловича, нагородити за відзнакою президента України пам'ятною медаллю. Мирончук, ви. Манич Андрій Іванович. Безбодченко Володимир Петрович. А також нагородити медаллю. А також пам'ятаю медаллю за охорону государственної границы Оксак Григорій Анатолійович. Слово для привітання надається утяку. Вас поздравляю сьогоднішнім праздником з 98-ї годовщини організації пограничних войск, яка розійшла в 18-му году. Дорогі друзі, ми раді приглашенню городського совета Полтавського ветерана Афганістана Олександра Романенка. І поздравляю вас з цим праздником, желаю вам здоров'я, щастя, удачі. Всього самого найкращого, ну і, звісно, мирного. Есть такая профессия, Иван, защищать свою родину.